Чи знаєте ви, що найвища гора на землі не Еверест? Або що найбільша пустеля не Сахара? Світ повний дивовижних фактів, які часто суперечать нашим уявленням. Сьогодні ми не будемо подорожувати неймовірними та красивими місцями нашої голубої планети. Я вирішила вам розповісти факти, які, на мою думку, будуть цікаві багатьом, і, можливо, ви знайдете серед них і ті, які ви не знали. Я зібрала для вас, мої любі, добірку з 25 міфів, які ми знаємо з шкільних років, та розкажу про реальні факти стосовно них. Приєднуйтесь до нашої спільноти. Поділіться своїми думками, запитаннями та пропозиціями в коментарях під відео. Разом ми зробимо цей канал ще кращим. Отже, давайте вирушимо у захоплюючу подорож навколо планети і дізнаємося більше про неї. Міф: Еверест – найвища гора на планеті. Факт: технічно найвища гора – Мауна Кеа на Гаваях. Її висота – 10 203 метри, але більша частина гори прихована під водою. Міф: Китайський мур – єдиний рукотворний об'єкт, який видно з космосу неозброєним оком. Факт: не видно. Для цього китайський мур занадто вузький, всього 6 метрів шириною. Міф: найбільша пустеля на землі – Сахара. Факт: найбільша пустеля – Антарктида. Її площа – майже 870 тисяч квадратних кілометрів, а опадів у деяких районах не було близько 2 мільйонів років. Міф: Земля обертається навколо Сонця по ідеально круговій орбіті. Факт: орбіта Землі навколо Сонця є еліптичною, тобто вона має форму овалу. Саме через цю еліптичність протягом року відстань між Землею і Сонцем змінюється. Міф: найвища гора на Марсі – Олімп. Факт: Олімп дійсно є найбільшим вулканом у сонячній системі і найвищою горою на Марсі. Однак, якщо говорити про відносну висоту, то деякі гори на Землі, такі як Еверест, мають більший перепад висот від підніжжя до вершини. Міф: Земля є ідеальною сферою. Факт: форма Землі не є ідеальною сферою. Вона дещо сплюснута біля полюсів і випукла біля екватора. Таку форму називають геоїдом. Міф: знаменитий Біг Бен у Лондоні – це та сама башта з годинником. Факт: Біг Бен – дзвін у башті, який відбиває час. Башта називається вежа Елізабет. Міф: хмари невагомі. Факт: хмари складаються з крихітних водяних крапель, сумарна вага яких може досягати 500 тонн. Міф: найвищий водопад на Землі – Анхель у Венесуелі. Факт: найвищий водопад знаходиться на дні датської протоки під водою і ніяк не називається. Його висота – 3505 метрів. Так, в океанах бувають водоспади, річки і озера, але сфотографувати їх важко. Міф: вода проводить електрику. Факт: струм проводить не сама вода, а розчинені в ній мінерали. Дистильована вода не проводить електрики. Міф: алмаз неможливо зруйнувати. Факт: легкий удар молотка зробить з одного великого алмазу багато дрібних. Міф: всі дерева добувають воду за допомогою коріння. Факт: в африканській пустелі Наміб росте вельвичія дивовижна, листя якої живлять водою корінь. Міф: Великобританія – найвологіша країна в Європі. Факт: у Лондоні щорічно випадає 500 мм опадів, у Римі – 760, у Мілані – 1000, а в Генуї – 1100. Але в Італії дощі йдуть в основному восени і взимку, а у Великобританії – рівномірно протягом року. Міф: Ніл – найдовша річка на Землі. Факт: Амазонка довша за Ніл на 400 кілометрів, її довжина – 7100 кілометрів. Міф: саме солоне озеро на Землі – Мертве море. Факт: саме солоне озеро – Дон Жуан у сухих долинах Антарктики. Вода в ньому настільки солона, що не замерзає навіть при температурі мінус 50 градусів за Цельсієм. Міф: ядро Землі тверде. Факт: внутрішнє ядро Землі дійсно тверде, складається переважно з заліза і нікелю. Однак зовнішнє ядро рідке, саме воно відповідає за магнітне поле Землі. Міф: Великий бар'єрний риф видно з космосу неозброєним оком. Факт: Великий бар'єрний риф, хоча і є найбільшим кораловим рифом у світі, занадто вузький і має відносно світлий колір, щоб його було видно з низької орбіти без спеціального обладнання. Міф: вода в океанах синя, тому що відображає колір неба. Факт: вода сама по собі не має кольору. Синій колір океану зумовлений тим, що вода поглинає червону частину видимого спектру світла, а синю розсіює. Міф: найглибше місце на Землі – Маріанська Западина. Факт: Маріанська Западина є найглибшою точкою океану, але якщо говорити про найглибшу точку земної кори, то це можуть бути різні точки в зонах субдукції, де одна тектонічна плита занурюється під іншу.
Міф – динозаври вимерли через падіння одного великого метеорита. Факт – вимирання динозаврів було складним процесом, який тривав мільйони років і, ймовірно, був викликаний комплексом факторів, включаючи вулканічну активність, зміни клімату та, можливо, кілька ударів астероїдів. Міф – блискавка ніколи не б'є двічі в одне місце. Факт – б'є. Наприклад, у шпилі Empire State Building блискавка б'є в середньому 25 разів на рік. Міф – вулкани вивергають тільки лаву. Факт – крім лави, вулкани можуть викидати також попіл, гази, камені та інші речовини. Міф – самий великий живий організм на Землі – це кит. Факт – найбільшим живим організмом на Землі вважається грибоопінок темний, міцелій якого займає площу понад 9 квадратних кілометрів. Міф – вода в океанах солоніша, ніж у морях. Факт – солоність води в різних частинах океанів і морів може значно відрізнятися і залежить від багатьох факторів, таких як випаровування, опади, припливи та відпливи. Міф – люди використовують лише 10% свого мозку. Факт – ця широко розповсюджена думка не має жодного наукового підґрунтя. Насправді, ми використовуємо майже весь наш мозок протягом дня, навіть коли виконуємо прості завдання. Різні ділянки мозку активуються залежно від того, чим ми займаємося, читаємо, думаємо, рухаємося тощо. Ідея про те, що ми використовуємо лише малу частину мозку, часто використовується в науковій фантастиці та популярній культурі, але в реальному житті вона не відповідає дійсності.